Тож, шановні аспіранти, тема сьогоднішньої лекції – сучасні методи фізико-хімічних і мікроскопічних досліджень. Почнемо з методів фізико-хімічних. Вони ґрунтуються на суто фізичних явищах, про які біологи, якщо і знають, то дуже поверхнево. Взаємодія електромагнітного випромінювання з молекулами речовини, або електричні властивості біомолекул, або вибіркова рухливість біомолекул у різноманітних середовищах, у градієнті дії певних фізичних сил. Все це для біолога звучить надзвичайно абстрактно. Тому завданням сьогоднішньої лекції буде з'ясувати, чим, власне, ці методи відрізняються один від одного і чим вони можуть нам з вами допомогти. Я спробую показати це на конкретних прикладах. Почнемо з першої групи методів, методів спектральних, які ґрунтуються на взаємодії електромагнітного випромінювання з речовиною. Існує окремий розділ фізики, який називається спектроскопія. Це наука про спектри електромагнітного випромінювання. Про що тут йдеться? Простою мовою, мовою зрозумілою біологам, можна сказати так. Коли речовина піддається дії якихось зовнішніх чинників, якоїсь зовнішньої додаткової енергії, найпростіший приклад, коли вона розпечується і потрапляє у полум'я чи починає горіти, вона енергію, частину енергії, виділяє у формі світла. Це не обов'язково саме видиме світло, але це якесь електромагнітне випромінювання. І це електромагнітне випромінювання має, грубо кажучи, колір. Ось, наприклад, коли в нас горить газ природний, він випромінює світло блакитного кольору. За допомогою спеціальних фільтрів, що в 19 сторіччі було з'ясовано, що насправді всі ці кольори є сумішшю. Як митець-художник на палітрі змішує декілька пігментів, щоб одержати певний відтінок кольору, так само і в природі кольори оцих випромінювань насправді є сумішами декількох конкретних кольорів, що випромінюються конкретними електронами на певних орбіталях, що переходять зі звичайного стану до збудженого. Оскільки йдеться про суви у межах певного атому, відповідно і довжина хвилі електромагнітної, яка здійснює це випромінювання, дуже вузька. Тому за допомогою спеціальних фільтрів можна побачити, що це ніби блакитне світло насправді складається з трьох конкретних, дуже вузько визначених кольорів. Тут, наприклад, жовтого, зеленого і синього різної яскравості. Ця властивість характерна для будь-якої речовини, будь-якого хімічного елемента і будь-якої молекули, створеної з атомів різних хімічних елементів. І давно стало зрозумілим, що кожен елемент має певний свій унікальний впізнаваний спектр. А значить, за цим спектром можна визначити його присутність. Колись надзвичайне враження на науковців справив факт відкриття нового хімічного елементу на Сонці. Коли світло, сонячне світло, було піддане ось такому спектральному аналізу, так це називається, для того, щоб з'ясувати, з чого взагалі складається Сонце, а ви думали, як люди дізнаються, з чого складаються зірки, саме так. Було з'ясовано, що оце спектр гідрогена, водню, оце спектр літію, а оце спектр якогось елемента, який нам незнайомий. Цей елемент назвали гелій від геліос – сонце. І довго думали, що його можна знайти тільки в зірках. А потім знайшли його і на Землі теж. Але уявіть, відкрили цей елемент за його спектром, за його світінням у розпеченому стані на Сонці. Це одразу показало могутність цього методу, його ефективність саме для розпізнавання речовин. Далі легко уявити, що свої унікальні спектри мають не тільки окремі атоми, а й їхні поєднання у молекули. Свої окремі спектри мають і макроскопічні тіла, що укладені молекулами певного складу у певних поєднаннях, у певних співвідношеннях. І відповідно з'явився метод
ідентифікації речовин, виявлення, визначення, вимірювання кількості, концентрації речовин, який знайшов дуже широке використання у біології. На сьогодні спектроскопічних методів десятки. І тільки фахівець-фізик здатний розібратися, чим вони всі один від одного відрізняються. Нам з вами треба розуміти одну головну річ і далі подивитися, як ця головна річ, як цей головний принцип працює на конкретних прикладах. Який принцип тут є головним? Всі спектроскопічні методи, тобто методи дослідження спектрів, діляться на дві групи – абсорбційні та емісійні. Абсорбція, ми знаємо це слово з біології, це поглинання. А емісія, ми не знаємо цього слова з біології, це виділення. Значить, абсорбційні спектроскопічні методи – це методи, які вивчають спектри світла, що поглинається речовиною, а емісійні методи – це методи, які вивчають спектри світла, що випромінюється речовиною. На прикладі з полум'ям чи, наприклад, з сонцем і гелієм я якраз описував саме емісійні методи. На цих принципах, на цій ідеї, що світло може поглинатися і мати певний спектр поглинання, речовина може мати певний спектр поглинання, або речовина може мати певний спектр випромінювання, або у спокійному стані, або під дією певних чинників вона починає випромінювати ці електромагнітні хвилі. І ґрунтуються численні методи, серед яких ми розглянемо 5. Я відібрав саме ці методи, тому що саме з ними я стикався безпосередньо у своїй практичній роботі. Це атомна спектроскопія, рентгенівська фотоелектронна спектроскопія, УФ-видима спектроскопія, флуоресцентна спектроскопія і мас-спектроскопія. Почнемо з атомної. Атомна спектроскопія називається так тому, що з якою речовиною б ми не мали справу, прилад, спектрограф, переводить цю речовину в атомний стан, як правило, сильно її розігріваючи, так що молекули руйнуються. Найпростішим прикладом такого приладу є так званий полум'яний фотометр, який фактично просто починає спалювати речовину і переводить її у таку атомарну пару, навіть якщо йдеться про метал. Після цього відбувається дослідження спектрів поглинання або випромінювання атомів, окремих атомів, з яких складається речовина. І відповідно, і на виході ми теж одержуємо саме атомарний склад речовини. Якщо досліджується поглинання, це буде атомна абсорбційна спектроскопія. Якщо досліджується виділення світла, це буде атомна емісійна спектроскопія. Прилади різні, принципи різні, результат більш-менш один і той самий. Прилад повідомляє нам про атомарний склад речовини. Ось перед вами ілюстрації того, як виглядають спектри випромінювання окремих хімічних елементів. Ось подивіться, гідроген, водень, це ділянка спектру видимого світла, і ось ці вертикальні риски показують, які довжини хвиль має випромінювання гідрогену, що розпечений до стану горіння. Він світиться певним таким полум'ям тепловатого відтінку, але якщо розділити це полум'я на окремі складові, то ми побачимо, що насправді ця палітра складається з трьох кольорів – темно-синього, блакитного і червоного. Ось спектр гелію, про який я вже говорив, ось спектр кисню, оксигену, спектр неону, спектр заліза – дуже складний. Загалом, бачите, спектри елементів, намальовані прямо по таблиці Менделєєва, дозволяють зрозуміти, що характер спектрів сильно залежить від формули електронних орбіталій певного хімічного елемента. Де елементи розташовані ось тут? Вони мають найбільшу кількість електронів на зовнішніх орбіталях, і в них найскладніші спектри. Відповідно, їх і визначати складніше за все, особливо в сонці. А ось тут
знаходяться елементи, визначення яких відносно просте, тому що в них спектр випромінювання складається з лише декількох рисок певного чіткого положення. Як все це добро може допомогти біологу? Насамперед, в дослідженнях енвіронментально-екологічних, тобто в дослідженнях середовища і впливу діяльності людини на нього. Визначення важких металів у природних матеріалах і в ґрунті, і в шкарлупках пташиних яєць здійснюється саме цими методами. Ну, зокрема, в будь-якій лабораторії екологічній можна замовити визначення концентрації важких металів методом атомно-абсорбційної спектроскопії. Замовляючи таке дослідження, ви можете одержати цінну екологічну інформацію, якою згодом можете скористатися у своїх власних дослідженнях. Цей метод простий, відносно старий, хоча, звичайно, існують і сучасні прилади, які оцифровують одразу інформацію, видають її у вигляді файлів. Але в будь-якому разі це класичний старий метод, він не складний і, відповідно, недорогий у використанні. Метод номер два, про який мені хотілося б вам розповісти, це рентгенівська фотоелектронна спектроскопія. Якщо в атомних методах речовина переводиться в стан поодиноких атомів і досліджується саме в цьому стані, як правило, шляхом розігрівання, у рентгенівській спектроскопії, як легко зрозуміти з її назви, речовина опромінюється рентгенівськими променями, які надають атомам, електронам додаткову енергію, після чого електрони починають випускатися з молекул, і ця їхня енергія зчитується приладом. Звичайно, що електрони можуть вибиватися, власне, тільки з поверхні. Навіть якщо рентгенівський промінь і потрапляє глибше, там йому значно складніше вибити електрони назовні, так, щоб потім їх можна було зчитати поза межами зразка. Тому рентгенівська спектроскопія працює саме з поверхнями і визначає склад лише поверхень складних об'єктів. Це можна вважати недоліком, але з іншого боку, рентгенівські спектрометри налаштовані таким чином, щоб відчувати склад цих електронів у дуже маленьких, навіть мікроскопічних ділянках цієї поверхні. І в результаті цей метод дозволяє визначати хімічний склад мікроскопічних об'єктів на різних їхніх ділянках. До речі, сам рентгенівський спектрометр зовні дуже нагадує електронний мікроскоп. Я наведу приклад зі своїх нещодавніх досліджень, в яких мені знадобився рентгенівський спектрограф, і, відповідно, саме він дозволив одержати відповідь на одне надзвичайно цікаве питання. Є такий міксоміцет, дуже відомий, дуже поширений, називається лікоголя епідендрум. Його плодові тіла, рожеві або помаранчеві в молодому стані, вкриті так званими передіальними везікулами. Це оці крапельки, бачите, такі помаранчеві крапельки, які вкривають всю цю поверхню. Як вони утворюються? Там всередині плодового тіла є такі канали, і через ці канали в процесі формування плодового тіла частина цитоплазми виводиться назовні, і там застигає, утворюючи такі клітиноподобні тільця. Під мікроскопом ці передіальні везикули виглядають нецікаво. Це такі неправильні висохлі краплі з якимись залишками відмерлої цитоплазми всередині. І хто б міг подумати, що коли я подивився на ці везикули у поляризаційний мікроскоп, тобто в поляризованому світлі, вони почали сяяти і переливатися, як дорогоцінні камінці. Це, як бачите, той самий зразок, тільки побачений в поляризованому світлі. Яскраві кольори в поляризованому світлі, як правило, означають присутність кристалізованої речовини. В принципі, нічого дивного немає. Там була цитоплазма, вона висохла. Під час висихання деякі речовини кристалізуються, як ми це добре знаємо, на прикладі солі, припустимо. Але які саме речовини тут присутні у такій кількості, щоб їхні кристали повністю заповнили цю клітиночку? Що там таке, власне? І от як відповісти на це питання?
Везикула замкнена в оболонку, яку дуже складно розчинити так, щоб не розчинити її вміст. Якщо взяти шматочки оболонки і просто їх розставкти у ступці, то ми повизначаємо склад усієї оболонки, а зовсім не окремих везикул. Самі ж ці везикули такого розміру, що відпрепарувати їх так, щоб наповнити хоча б, я не знаю, чайну ложку, наповнити саме цими везикулами і потім визначати їхній склад, це технічно абсолютно неможливо. Абсолютно. І тут на допомогу прийшла рентгенівська спектроскопія. Я виготовив зразок перидію, розірвавши його навпіл так, щоб розрив пройшов посередині декількох везикул, якось так. Далі я змонтував цю плівочку таким чином, щоб зломи, сколи везикул дивилися нагору. І ми подивилися на ці везикули у рентгенівський спектрограф. І одержали ось такий складний спектр. Кожен пік відповідає певному хімічному елементу. Багато з них тут присутні просто за замовчуванням. Ну, скажімо, коли йдеться про органічну речовину, там, звичайно, будуть карбон, звичайно, буде оксиген, звичайно, буде гідроген. Фахівці одразу бачать, які піки є аномальними, яких у середній органічній речовини не буде. І цим аномальним піком був кальцій. І так ми визначили, що ці кристали утворені солями кальція, ймовірно, оксалатами. Таким чином нам вдалося не тільки відкрити наявність кристалічних відкладень у перидіальних везікул лікоґали, про що не було відомо, а й визначити їхній хімічний склад. Ще один метод, яким постійно доводиться користуватися сучасному біологу, це ультрафіолетово-видима спектроскопія. Назва каже про те, що ця спектроскопія працює в ультрафіолетовому діапазоні та видимому діапазоні світла. Ця спектроскопія ґрунтується на поглинанні речовиною певного світла. Тобто це абсорбційна спектроскопія. Але не атомна, а скоріше молекулярна, тому що її завдання – визначити саме молекулярний склад, а у більш вузьких випадках – визначити навіть концентрацію певних заздалегідь визначених молекул. У біології УФ-видима спектроскопія дуже широко використовується для визначення концентрації у зразках ДНК, РНК, білків та інших великих органічних молекул. Як це приблизно працює? Кожна молекула, кожний тип молекули, кожна речовина на молекулярному рівні має свої унікальні спектри поглинання світла. Вони не завжди знаходяться у видимому діапазоні, часто ультрафіолетовому, але це чітко визначені величини. І якщо маленьку крапельку розчину, ось бачите тут на фотографії добре видно, що піпеткою наноситься маленька крапелька розчину на датчик. Якщо цю крапельку нанести на скельце і посвітити на неї світлом певної довжини хвилі, скажімо, для ДНК це приблизно 620 нанометрів, то розташований з іншого боку датчик одержить все це світло, якщо зразок порожній, і лише частину цього світла, якщо зразок містить ДНК. Бо ДНК буде забирати частину світла на себе. І те, наскільки зразок непрозорий для цього світла, для світла певної саме довжини хвилі. Те, наскільки зразок для цього світла непрозорий і визначає концентрацію, припустимо, ДНК чи РНК, чи певного білку у речовині. В сьогоднішніх молекулярно-біологічних лабораторіях
надзвичайно поширені, майже обов'язково присутні. Спектрофотометри під назвою нанодроб, які, ось ви бачите їх на екрані, які налаштовані саме на визначення концентрації оцих біологічних макромолекул. І ви обираєте просто на екрані, яку речовину ви хочете визначити. Ось бачите там на кнопочці ДНК, РНК, ще якісь варіанти. Обравши це, ви, відповідно, обираєте довжину хвилі. Далі ви калібруєте прилад спеціальним калібрувальним розчином, який одразу додається у наборі. І далі ви піддаєте свій зразок такому аналізу, і прилад визначає точну концентрацію ДНК. Це буває важливо, тому що багато які методи, ну, власне, усі методи секвенування ДНК так чи інакше потребують певної концентрації, бо інакше вони не працюватимуть. Інша за принципом, але дуже схожа за застосуванням, флуоресцентна спектроскопія відома також як флуорометрія. Ви знаєте, мабуть, що багато органічних речовин мають здатність до флуоресценції. Це коли вони світяться під дією, власне, світла. Ну, наприклад, всі пам'ятають з фізіології рослин, це такий хрестоматійний досвід з флуоресценції хлорофілу. Ми світимо на пробірку з розчином хлорофіла денним світлом, і він починає сам випромінювати теж світло, але червоне. Чому червоне? Тому що він поглинає не все денне світло, а світло певної довжини хвилі. Далі відбувається невеликий сув, і частина світлової енергії, яка поглинається, далі випромінюється назовні. Це пов'язано з переведенням електронів у збуджений стан. Що робити, якщо у нас не хлорофіл, а, скажімо, та ж сама ДНК, яка, в принципі, до флуоресценції не здатна? Ми можемо додавати до неї специфічні флуоресцентні барвники, органічні речовини, здатні до флуоресценції, які одночасно здатні специфічно зв'язуватися з ДНК. Специфічно в тому сенсі, що більш ні з чим вони не зв'язуються. І в результаті ми одержуємо також спосіб визначення концентрації складної молекули, тобто це знову не атомний, а молекулярний метод, за спектром світла, яке вона виділяє. Тобто фактично, якщо попередній метод УФ-відома спектроскопія є методом абсорбційним, то флуоресцентна спектроскопія є аналогічним методом, але емісійним. Флуорометри, найпоширеніший бренд Qubit, це верхній привід, з ним працював багато, як правило, налаштовані на декілька конкретних груп речовин. Це дозволяє цим приладам бути маленькими, портативними. Ці флуорометри, вони розміром зі смартфон, ну, можливо, ну, трошки більше. Але менше за планшет, але більше за смартфон. Ось перед вами скрін екрана флуорометра, і ви бачите, які речовини тут можна обрати для дослідження. Дволанцюгова ДНК, РНК, олігонуклеотиди – це праймери, короткі молекули, короткі одноланцюгові молекули ДНК, білок і мікросфери заліза, абсорбовані на поверхні, здатні до абсорбції на поверхні макромолекул. І якщо завдання дослідницьке достатньо серйозне, можна одночасно використовувати УФ-світлову спектроскопію і флуорометрію, і порівнювати результати. Ми тут недавно якраз розробляючи використання одного з нових методів секвенування, визначали концентрації флуорометром і звичайним спектрофотометром УФ-світловим, і
побачили, що вони дають не повністю ідентичні результати, тому нам довелося враховувати обидва показники. Ще один метод мас-спектроскопічний ґрунтується на достатньо складній концепції. Речовину іонізують, вона починає виділяти електрони, випромінювати електрони назовні, тобто це емісійний метод. А ці далі ці електрони, ці електрони, коли виділяються, потрапляють в магнітне поле, і магнітне поле трошки зсуває напрям їхнього руху, ніби притягує їх у певний бік, до певного полюсу. І залежно від того, що це за електрони, з якої речовини вони походять, відповідно, яку енергію вони мають, вони, їхні траєкторії викривляються по-різному. І це, відповідно, дозволяє визначити, про яку речовину йдеться. Мас-спектроскопія може використовуватися і для визначення молекулярного складу, і для визначення елементного атомарного складу, і для визначення ізотопного складу речовини, що важливо у радіобіологічних дослідженнях. Ну і загалом це один з найпотужніших методів визначення складу якихось незвичних, незрозумілих молекул. Ну, наприклад, вторинних метаболітів, різноманітних природних токсинів, пестицидів, ксенобіотиків та інших полютантів. Тобто від фізіології визначення специфічного складу якихось компонентів, наприклад, ефірного масла чи рослинної сировини лікарської, до екологічних досліджень визначення складних молекул, які є забруднювачами навколишнього середовища. Все це робить саме мас-спектроскопія. А ще потужніше – так звана хроматомас-спектроскопія, яка поєднує мас-спектроскопію з хроматографією. Про хроматографію ми зараз поговоримо. Спочатку речовину розділяють на складові методом хроматографії, а потім кожен з розділених складових досліджується методом хроматомас-спектрометрії. Це були хроматографічні, спектроскопічні методи. А тепер поговоримо про другу групу – електрохімічні. Електрохімічні методи є, власне, найбільш хімічними з тих, про які ми сьогодні говоритимемо. І, як правило, вони використовуються у, власне, хімічних дослідженнях, але все ж таки не завжди. Які тут є методи? Кондуктометрія – це визначення електропровідності. Знаєте, кондуктор – це той, хто провідник, так? Це той, хто проводить разом з пасажирами нас у певну подорож. І одним з методів кондуктометрії є визначення електропровідності розчинів, зокрема і води, які використовуються як один з показників її якості. Або як один з показників її солоності тощо. Друга група методів – це потенціометрія, визначення електрохімічних потенціалів. Використовується для визначення присутності переважно неорганічних розчинних речовин, зокрема, як присутності нітратів у продуктах харчування. І вольтамперометрія – визначення сили струму і напруження. Цей метод дуже простий і дешевий, але надійний і, відповідно, поширений у наших лабораторіях. Метод визначення важких металів, так зване поліграфічне визначення важких металів. Мідь, кадмій, свинець, багато що можна так визначити. І, по-друге, до цієї групи методів належить також і pH-метрія. Ну, ви знаєте, що pH можна визначити там індикаторними папірцями, можна визначити просто хімічними індикаторами, які змінюють своє забарвлення, але в сучасних дослідженнях pH-метрія здійснюється переносними pH-метрами, які мають розмір і вигляд такої пипетки, приблизно ось такої довжини, зручно тримати у руці. І далі, якщо це так званий контактний pH-метр,
то кінець цієї піпетки торкається до субстрату і визначає його pH. Визначення якості ґрунтів, визначення складу природних субстратів, на яких ростуть гриби, лишайники, мохи, визначення компонентів, які використовуються в їжу мікроскопічними тваринами. Всі ці властивості, ви розумієте, що pH – це те, наскільки воно кисле чи наскільки воно лужне. Ці відчуття актуальні навіть для макроорганізмів, таких як ми, правильно? Якщо їжа занадто кисла, нам вона не подобається. Коли йдеться про організм, який вростає в товщу субстрата, чи який живиться цим субстратом, це для нього ще більш актуальне. Тому в екологічних дослідженнях, тут йдеться на цей раз саме про біоекологію, тобто дослідження просто взаємодії організмів з різними складовими середовища, pH-метрія надзвичайно важлива. Ну, скажімо, мікологи і міксоміцетологи постійно вимірюють pH субстрату, на якому зростають їхні об'єкти. І це дуже така прогностична значуща інформація. Побачивши, що кора цього дерева дуже кисла, ми можемо приблизно визначити, спрогнозувати спектр видів, які на цій корі будуть траплятися. А далі уявіть екологічна складова. У містах, де багато транспорту, вода, дощова вода стає підкисленою через присутність сірчаного ангідриду. Це означає, що дощ стає більш кислим, це означає, що природні субстрати, зокрема деревина, підстилка під деревами, поверхні мінеральні там каміння, телеграфні стовпи, вони всі стають кислішими. Як це впливає на організми, які на них розвиваються? Дуже сильно впливає. Це одна з причин, чому багато видів лишайників не живуть у містах. І, звичайно, що можна сказати, о, цього лишайника тут немає, значить, мабуть, тут кислотний дощ прийшов. А інша справа – визначити саме pH цієї поверхні і довести це. Це забезпечується саме pH-метрією, яка є різновидом вольтамперметрії. Але найпоширеніше з електрохімічних методів, які використовуються по-справжньому широко саме в біологічних дослідженнях, це електрофорез. Про електрофорез йшлося у тій лекції, яку ви вже слухали. Там йшлося про електрофорез молекул ДНК як спосіб визначення їхньої довжини. І ще окремо у практичній частині нашого курсу ми також повернемося до цієї теми. То що таке електрофорез? Ну, форео – це нести, значить електрофорез – це коли електрика щось несе речовину у певному напрямі. Електрофорез є методом розділення сумішей, оснований на різній швидкості руху окремих компонентів цих сумішей в електричному полі. Ну, скажімо, молекули ДНК різної довжини рухаються з різною швидкістю просто через свою вагу. Короткі молекули рухаються швидко, довгі молекули рухаються повільно. Відповідно, якщо ми певний час піддаємо молекулу дії спрямованого електричного поля, вона в цьому полі пройде певний шлях. Якщо ми маємо надійну шкалу, то просто за довжиною пройденого шляху ми можемо визначити розмір цієї молекули. Ну, не кажучи вже про саму її наявність. Оскільки більшість біологічних молекул не забарвлені, то, як правило, для візуалізації їхньої поведінки під час електрофорезу використовуються спеціальні барвники, селективні барвники, які я вже згадував, які роблять ці молекули видимими або у звичайному світлі, або в ультрафіолетовому світлі. Якщо йдеться не про безпосереднє спостереження, а про прилад, який все це реєструє за допомогою датчиків, то, як правило, ця реєстрація здійснюється за допомогою лазерних детекторів. Лазерне світло певної довжини хвилі підсвічує матеріал, і якщо він починає світитися у відповідь, тобто демонструвати світлову емісію, це реєструється певним датчиком.
Електрофорез великих органічних молекул, як правило, здійснюється у товщі гелів, гелеподібної речовини, яка за консистенцією нагадує холодець, і в якій в нормі будь-яка молекула пов'язана і займає певне положення, тобто вона нікуди не рухається, броунівський рух там дуже уповільнений. Але якщо піддати її дії електричного поля, вона почне рухатися. Один з найпростіших гелів, які постійно використовуються у молекулярній біології, і я безпосередньо у своїй роботі дуже багато ці агарозні гелі варив, це дуже легко, ви просто насипаєте порошок у розчин, нагріваєте в мікрохвильовці, даєте застигнути, і все, у вас готовий цей агарозний гель. Він використовується переважно для розділення сумішей і візуалізації власне молекул ДНК. Кожна оця смужечка, яка сяє тут в ультрафіолетовому світлі, це група молекул ДНК певної довжини. Якщо ви бачите драбинку, що складається з багатьох смужок, це означає, що первинно там була суміш, але під дією електричного поля короткі молекули рухалися швидко і опинилися ось тут, а довгі молекули рухалися повільно і опинилися ось тут. І відповідно відбулося розділення суміші. Більш складні і витончені методи, які дозволяють ще більш точно локалізувати молекули певної довжини і відповідно ще точніше розділити суміші, навіть на дуже численні складові, це електрофорез на поліакриламідному гелі. Поліакриламідний гель, він наливається на таке скельце, застигає на ньому, і далі його можна навіть повернути вертикально, він все одно залишиться, буде тримати свою форму, але на відміну від агарозного гелю, він завжди тримається на підкладці, він все ж таки власної міцності майже не має. Електрофорез на поліакриламідному гелі використовується і для розділення молекул нуклеїнових кислот, і для розділення білків. Ось, наприклад, в суміші білків ми бачимо численні складові, численні окремі білочки, які складали цю суміш і завдяки цьому методу були розділені. Цей метод має багато різноманітних практичних застосувань. Ну, ось, наприклад, прилад перемалював оці піки, бачите їх, у вигляді, ну, оці смужки, бачите їх, у формі піків. Така перемальовка називається електрофорограма. І виявляється, що у здорової людини оцей пік, який відповідає гамоглобулінам крові, відносно невисокий. Але за деяких захворювань, наприклад, в разі захворювання на мейлому, цей пік стає дуже високим. І це можна використовувати як спосіб діагностики таких захворювань. Ну і третя група фізико-хімічних методів – методи хроматографічні, близькі за ідеєю до електрофорезу, але ґрунтуються на трохи іншій механіці. Хроматографія – це розділення сумішів завдяки здатності їхніх складових рухатися у товщі певної речовини, чи просто рухатися з певною швидкістю, під дією капілярних та подібних їм фізичних сил. Тобто ніяка електрика тут не підводиться. Замість цього речовина просто потрапляє в певному середовищі, в якому під дією капілярних сил починає рухатися. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, також шкільний чи такі, з молодших курсів, дослід по розділенню пігментів, фотосинтезуючих пігментів з екстракту, одержаного з листка. І школярі, і студенти дуже люблять цей дослід, він красивий, яскравий, дуже швидко спрацьовує, ви просто розтираєте зелені листки в ступці, додаєте розчинники, які здатні екстрагувати, тобто забрати на себе пігменти, і далі виливаєте цей розчин у чашку Петрі і ставите такий циліндр з фільтрувального паперу. І рідина починає всмоктуватися
у цей фільтрувальний папір, рухатися вгору під дією капілярних сил, тобто рідина у тоненьких проміжках між волокнами цього паперу рухається сама. І ті молекули забарвлені, молекули пігментів, які у цій рідині знаходяться, також рухаються з нею, але залежно від власного розміру, заряду, гідрофільності, проходять різний за довжиною шлях. І в результаті відбувається їх розділення цієї суміші на складові. Ну, тут легко побачити, наприклад, що гідрофобні молекули каротинів і ксантофілів рухаються найповільніше, бо їм не подобається це гідрофільне середовище. Амфіфільні молекули хлорофілів рухаються швидше, причому різні хлорофіли з різною швидкістю, саме так колись вони були відкриті, що хлорофіл не один. А позбавлені атома металу молекули фіафітіну рухаються з найбільшою швидкістю. Хроматографічних методів також дуже багато, але вони також можуть бути розділені на дві великі підгрупи. Це рідкісні хроматографії, які розділяють складові рідких сумішей, і газові хроматографії, які розділяють компоненти газів. Причому не обов'язково первинний матеріал, який ви аналізуєте, має бути газоподібним. Він може бути переведений в газоподібний стан вже у середині приладу. Декілька прикладів. Дуже широко використовується в фізіологічних, біохімічних, аграрних і екологічних дослідженнях високоефективна рідкісна хроматографія. Це, можна сказати, звичайна рідинна рідкісна хроматографія, яка зроблена швидкою і високоефективною шляхом додавання високого тиску, тобто рідину змушують рухатися під тиском, прискорюючи відповідно її рух, і спеціальних сорбентів, які використовуються замість паперу, і які працюють для створення оцих капілярних сил значно краще. В результаті навіть складні суміші вдається розділити за декілька хвилин до півгодини. І в результаті спіймати у них компоненти надзвичайно схожі один на одний, але все ж таки не однакові. От уявіть, наприклад, що у рослинній сировині присутні алкалоїди. Ці алкалоїди часто відрізняються один від одного там на 1-2 атоми чи на 1-2 функціональні групи. Це споріднені речовини, вони навіть можуть перетворюватися одне в одну. Один з цих алкалоїдів може бути продуктом розкладання чи якогось перетворення попереднього. Високоефективна рідинна хроматографія дозволяє в таких складних випадках розділяти компоненти. Відповідно, цей метод використовується для діагностики різноманітних хвороб, для виділення діючих речовин з рослинної сировини у фармацевтичних дослідженнях, дозволяє виявити наркотичні речовини у сечі, відповідно, використовується у криміналістиці, використовується для визначення виявлення вітамінів, пестицидів, які накопичуються у живих організмах, зокрема, і в тваринах, які їдять відповідні рослини. Таким чином, метод по-справжньому потужний, і будь-яке завдання щодо з'ясування конкретного молекулярного складу біологічних матеріалів, може бути вирішений методом високоефективної рідкісної хроматографії. Ще один хроматографічний метод останнім часом став надзвичайно популярним, хоча про це ніхто і не знає, навіть ті, хто ним користується, це афінна хроматографія, яка використовується в діагностикумах для визначення інфекції коронавірусами, а також для визначення вагітності. Ну і багатьох інших менш популярних, але не менш актуальних завдань. Що таке афінна хроматографія? Афініті, афінітет
це схильність, це певне тяжіння чогось одного до чогось іншого. В даному випадку йдеться про те, що органічні молекули часто здатні до специфічного зв'язування. Ну, наприклад, специфічно зв'язуються комплекси антиген-антитіло, специфічно зв'язуються комплекси фермент-субстрат. І цим можна скористатися для того, щоб спіймати певну речовину. Якщо ми створюємо таку доріжку, ну, аналог у цього фільтрувального паперу, вздовж якої буде рухатися речовина, цю доріжку називають хроматографічною колонкою, навіть якщо вона схожа на просто смужку, це одна колонка. І в цій колонці ми десь зафіксуємо, наприклад, антитіло, то якщо в нашій речовині присутній антиген, антитіло його спіймає і зафіксує. А далі вже справа техніки, як визначити, що воно там є, як виявити його, візуалізувати. Ось як цей принцип виглядає на схемі. Ось наша хроматографічна колонка. В неї вбудовані, імобілізовані, тобто зафіксовані у певному положенні, молекули, ну, припустимо, антитіл. Крізь цю колонку рухається суміш молекул. Ну, скажімо, слина людини, чи плазма крові, чи ще щось. Це складна суміш органічних молекул. Так? Більша частина молекул проходить повз, не затримуючись. Але ті молекули, які є антигенами наших антитіл, специфічно з ними зв'язуються і затримуються. І після цього їх можна, ну, наприклад, вимити і протестувати, чи воно там, чи є там щось, чи ні. Якщо там щось є, значить це саме воно, бо решта вимилася вже давно. Або домогтися того, щоб оцей комплекс після зв'язування набував певного кольору. У тест-системах, експрес-тестах, поширене зв'язування цих комплексів з колоїдним золотом, яке має, як і усі солі золота, такий пурпурно-червоний колір. Саме тому смужки на тестах, як правило, вони такі пурпурово-рожеві. І саме цей метод використовується у двох найпопулярніших тест-системах – на коронавірус і на вагітність. Саме тому смужки і там рожевуваті через використання оцього колоїдного золота. Використання саме імунологічного зв'язування, зв'язування комплексу антиген-антитіло, характерне для різновиду афінної хроматографії, яку називають імунохроматографією. Тому ці методи, експрес-тести, часто називають імунохроматографічними. Що, власне, слугує оцією пасткою для потрібного нам матеріалу у цих тестах? Для коронавірусу це антитіла до антитіл. Це, як правило, одержані у свійських тварин, переважно кролів, антитіла, що виділяються ними у відповідь на людські антитіла, імуноглобуліни М, до коронавірусу. Відповідно, тест-система, вони різні, але найпоширеніші тест-системи – це системи, які ловлять не сам коронавірус, а антитіла до нього, якщо вони присутні у нашій слині. Якщо вони там є, значить, відповідно, організм стикнувся з коронавірусом і виділив на нього імуноглобулін. Детальніше про це, до речі, можна послухати в моїй лекції про коронавірус, яка також доступна на моєму каналі у YouTube. Щодо тестів на вагітність, то коли починається вагітність, у організмі починає виділятися гормон під назвою харіатинічний гонадотропін, і на цей гормон також створені навмисно заздалегідь антитіла свійських тварин,
які відповідно і мобілізуються, от, тобто працюють цими пастками, показаними блакитним кольором, які і мобілізовані ось тут, і які відповідно вхоплюють молекули цього гонадотропіна, якщо він присутній. Якщо він присутній в сечі, відповідно, це може свідчити про вагітність. Ну і ще один метод. Газорідкісна хроматографія – це газовий метод. Його називають газорідкісним, тому що газоподібні компоненти абсорбуються з газу, з аерозолю на рідині. Також з певною швидкістю, залежно від їхнього складу. Цей метод використовується для розділення складних сумішей летючих речовин, насамперед вуглеводнів і терпеноїдів. Якщо йдеться про вуглеводні, то в біології ніби вони не дуже поширені, але пам'ятаємо, наприклад, що одним з головних фітогормонів є етилен. І саме газорідкісна хроматографія дозволяє визначити присутність, інтенсивність виділення рослинами етилену. Наприклад, восени, коли в них достигають плоди і опадають листки. Терпеноїди – летючі складові ефірних олій. Також можуть бути розділені на компоненти за допомогою газорідкісної хроматографії. Ось тут ви якраз можете побачити хроматограму ефірної олії однієї з глибоцвітних рослин. Ну і останнє, про що ми на сьогодні поговоримо, це мікроскопія, яку певною мірою також можна віднести до фізико-хімічних методів, тому що вона ґрунтується на взаємодії досліджуваних об'єктів, зокрема біологічних об'єктів, з різними електромагнітними випромінюваннями, світловим випромінюванням, потоком електронів, тобто це, що в нас здається, бето-промені, рентгенівськими променями тощо. Я, звичайно, не буду зупинятися на абеткових речах, щоб ви не подумали, що ми повернулися зараз у шостий клас, і я почну вам розповідати, де у мікроскопа об'єктив, де у мікроскопа окуляр. Ні, бо ми зосередимося саме на тому, яким широким насправді є існуючий спектр варіантів мікроскопії, які цікаві можливості ці методи мікроскопії надають. Ми почнемо з того, що в усіх дитячих книжках пишуть, що мікроскопії буває два види – світлова або оптична і електронна. Насправді мікроскопії чотири види, і окрім оптичної, що ґрунтується на проходженні або відбитті світла, і електронної, яка замість світла використовує потік електронів, також існує рентгенівська мікроскопія, яка основана на проходженні крізь зразок рентгенівських променів, і зондова мікроскопія, яка працює навпомацьки, я б сказав. Тобто це мікроскопія, яка не дивиться, а прощупує поверхні. Оптична або світлова мікроскопія. Ну, здавалося б, що тут може бути нового? Як бачите, перелік різновидів, варіантів цієї мікроскопії надзвичайно широкий. І це все не якийсь космос, це все не якісь специфічні речі, які потрібні лише вузьким фахівцям. Аж ніяк. Окрім світлопольної мікроскопії, яка ґрунтується на русі світла крізь напівпрозорий об'єкт, у препараті, на скельці, ми все це добре знаємо, існує також темнопольна мікроскопія, яка ґрунтується на тому, що тло залишається темним, а об'єкт підсвічується з боків. Ось тут можна показати, як з певного джерела світло з двох боків, ну, насправді не з двох боків, а кільцеподібно з усіх боків, освітлює об'єкт, що дозволяє його побачити на темному тлі. І це надзвичайно актуально для дослідження прозорих об'єктів. Ну, зокрема, тваринні клітини, поки вони нативні, не забарвлені, вони переважно прозорі. І для того, щоб їх побачити в живому нативному стані, темнопольна мікроскопія значно краще за світлопольну. Ну, тут ви бачите, звичайно, вольвакс, і він також виглядає у темнопольному освітленні значно краще, видно значно більше.
Окрема річ – це стереомікроскопія у відбитому світлі, яка використовується для дослідження відносно великих об'єктів, які просто не можна покласти на скельце, не зруйнувавши їх, не деформувавши їх. Цей метод використовується у приладах, які ми звично називаємо бінокулярами, хоча це неправильно. Бінокуляр – це те, що має два ока. Бінокулярним може бути будь-який оптичний мікроскоп. І трансмісійні мікроскопи, мікроскопи, які дивляться наскрізь, останнім часом також переважно виробляються бінокулярними. Правильна назва бінокулярів – це стереомікроскопи. І їхнє завдання – подивитися об'єкт в обсязі. У стереомікроскопах, на відміну від звичайного бінокулярного мікроскопа, який може дивитися у наскрізному світлі, у препарат, вся оптична система вся оптична система продубльована. Тобто не тільки окуляри продубльовані, але й об'єктиви продубльовані. Об'єктивів теж два, і вони також дивляться на об'єкт трошки з двох боків. І завдяки чудовій здатності нашого мозку об'єднувати зображення з двох очей у об'ємну картинку, в якій ми відчуваємо глибину, так, що ближче, що далі, тощо, що за чим знаходиться. Завдяки цій нашій здатності стереомікроскоп дозволяє побачити в обсязі відносно мікроскопічні об'єкти. Стереомікроскопами постійно користуються ентомологи, інші зоологи безхребетних, мікологи, ботаніки, ну, фактично усі. І тому особливо сумно, що всі вони неправильно називають прилад, яким вони користуються. В англійській мові, до речі, поняття стереомікроскоп теж поширене, але тут частіше кажуть dissecting мікроскоп, тобто препарувальний мікроскоп, мікроскоп для препарування. Ще одна річ важлива для дослідження тваринних об'єктів, насамперед, це фазова контрастна мікроскопія, яка дозволяє розділити і зробити видимими прозорі кордони між твердою і рідкою фазами. Для живих об'єктів це насамперед мембрани. Якщо у нас всередині клітини присутні мембранні органели, різноманітні пухирці, ендоплазматична сітка, лізосоми тощо, будучи прозорими, вони абсолютно невидимі у світловий мікроскоп. Якщо їх дуже багато, можна їх чимось підфарбувати, і тоді вони стануть видимими, але клітина загине, і картина буде вже зовсім не така чітка. Фазова контрастна мікроскопія навчилася цього уникати. Це робиться відносно простим шляхом. Світло проходить спочатку крізь отвір, а потім крізь кільце. І, відповідно, до ока потрапляють лише ті проміні, які жодним чином не відхиляючись від прямих ліній, здатні пройти увесь цей шлях, не затримуючись ані на отворі, ані на кільці. Але завдяки тому, що на кордоні між фазами світловий промінь трошки відхиляється, то той промінь, який проходить прямо крізь межу пухирця, трошки відхиляється і через своє відхилення затримується на цьому кільці і не потрапляє до ока. В результаті на цій ділянці зображення виглядає темним. І ми починаємо чітко бачити, бачите, прямо чорно-білими контурами починаємо бачити усі складки поверхні клітини, це, до речі, звичайна клітина людського епітелію шкіри, і кожен пухерець прямо чорним контуром обведений. Це, звичайно, значно покращує наше розуміння того, що відбувається у живій клітині. Приблизно так само, але ще краще працює метод диференційного інтерференційного контрасту, мрія будь-якого протестолога, тому що
Цей метод дозволяє бачити прозорі об'єкти в об'ємі, майже як сканувальний електронний мікроскоп. Бачите, кожна на поверхні тіла цієї коловертки, кожна крапелька, кожен виступ, кожний волосок, він ніби має освітлену і тіньову діляночку. Це досягається використанням інтерференції променів. Промені спочатку розділяються, а потім повертаються назад після того, як вони теж відхилилися на кордонах. Цей метод схожий з методом фазово-контрастним. І після цього вони інтерферують, і ми одержуємо цю об'ємну картинку. Найкраще за якістю зображення, зображення нативних живих об'єктів у світловий мікроскоп, які тільки можна уявити, досягаються саме диференційним інтерференційним контрастом. Якщо ж ми додамо барвники, починається справжнє свято. Я вже згадував флуоресцентні барвники. Речовини, які сяють у певному діапазоні світла, світлом певної довжини хвилі, якщо вони зв'язуються з певною речовиною. Ну, скажімо, ось у нас клітина, в яку доданий барвник, що починає сяяти, зв'язуючись з молекулами актину. І відповідно ми бачимо, що вся клітина всередині являє собою суцільне мережево з актинових мікрофіламентів. Це досягається саме люмінесцентною мікроскопією. І люмінесценція – це світіння речовини взагалі, флуоресценція – це окремий варіант світіння, який досягається тим явищем, про яке ми вже говорили, тим, що збуджений електрон, збуджений світлом певної довжини хвилі, починає сам виділяти світло з трохи іншою довжиною, з певним сумом. Окремим досягненням у флуоресцентній мікроскопії, взагалі у флуоресцентній біології, є використання флуоресцентних білків. Першим з таких білків є так званий зелений флуоресцентний білок GFP, який був відкритий у однієї медузи, а потім знайдений у багатьох інших кишково-порожнинних, і у раків КППОД, і навіть у ланцетників. Цей білок містить, отут на анімації це добре видно, по центру містить жовтим кольором позначену пару амінокислотних радикалів, цирин, гліцин і тирозин, утворюють комплекс з розташованих поряд шестичленного і п'ятичленного кільця, який працює як хромофор. Тобто він надає речовині певного кольору. Причому цей колір видимий, коли ми освітлюємо наш об'єкт блакитним або ультрафіолетовим світлом. Можна цей білок вбудовувати методами генної інженерії до клітин, і вони починають цей білок експресувати, тобто створювати його, синтезувати лише у певних умовах. Завдяки цьому вдається зробити зеленими в ультрафіолетовому світлі окремі складові клітини, окремі білки, окремі клітини і окремі тканини. Навіть не на рівні мікроскопії, на рівні мікроскопії це виглядає приблизно ось так. Тут знову-таки зеленим підсвічений саме цитоскелет, актиновий цитоскелет. Але й на рівні макроорганізмів, ось, наприклад, досліджуючи гени, які експресуються переважно в органах зору, в рецепторах, можна побачити мишок білих лабораторних, які в звичайному світлі виглядають як звичайні мишки. Але якщо підсвітити їх ультрафіолетом, то їхні вуха, очі і носики починають сяяти зеленим кольором. Поляризаційна мікроскопія. Про її я вже згадував на прикладі з лікагалою. В поляризованому світлі, якщо ми освіщаємо під мікроскопом об'єкт незвичайним, а поляризованим світлом, кристалічні структури набувають ось такого характерного райдужного забарвлення.
і стають дуже здорово помітними. Іноді за характером розташування цих кристалів вже можна визначити, що це за речовина. Ну, а іноді доводиться вдаватися до додаткових методів, таких як спектроскопія. Конфокальна мікроскопія. Первісно, конфокальна мікроскопія – це просто дуже точна світлова мікроскопія. Світло, перед тим, як потрапити на об'єкт, проходить через дуже вузький отвір, так звану апертуру. І, відповідно, лише чисто паралельні проміні освітлюють наш об'єкт. Але конфокальна мікроскопія вийшла за межі простого підвищення якості. Тоді, коли з'явилися конфокальні мікроскопи, що просвічують об'єкти по шарам, а далі об'єднують ці шари у 3D-модель і будують об'ємну картину об'єкта. Якщо цей об'єкт прозорий і до нього додані флуоресцентні барвники, то світло проходить крізь нього усюди, але де-інде реєструється світіння тих частин клітини чи тканини, де, власне, присутні ці флуоресцентні барвники. І в результаті ми одержуємо тривимірну структуру речовини. Один з біологічного матеріалу. Один з найвражаючих, на мій погляд, застосунків конфокальної мікроскопії – це так звана технологія Brainbow. Це гра слів. Rainbow – це веселка райдуга, а Brain – це мозок. Brainbow – це, відповідно, мозкова райдуга. До мозкової тканини додаються гени, запліднено яйцеклітини до зиготи. Додаються гени зеленого флуоресцентного білка, а також його штучних генетично модифікованих різновидів, які сяють вже не в зеленому, а в червоному і синьому діапазоні. І ці гени перемішані таким чином, що в кожній конкретній клітині випадковим чином вони будуть сяяти у певному чітко визначеному діапазоні. І в результаті кожна нервова клітина в мозку тої тварини, яка розвинулася з цієї зіготи, матиме свій власний унікальний колір. Так що за кольором оцих відростків можна простежувати уздовж усього нерва, з якого нейрона походить цей конкретний аксон. Уявляєте? І відповідно дуже точно з'ясовувати, як ці нервові клітини зв'язуються одна з одною. Як на мене, це просто один з тріумфів сучасної біології. Тепер трошки про електронну мікроскопію. Ви знаєте, що вона працює так само, або вона трансмісійна, тобто промені, тільки не світлові, а електронні, проходять крізь зразок. На цей раз зразок має бути ультратонким. Товщина тут має обраховуватися у нанометрах. Або відбивається від поверхні. Для того, щоб всі електрони відбивалися від поверхні, на поверхню треба напилити непроникне напилення. Сьогодні це зазвичай суміш золота з паладієм. Надтонкий шар золота з паладієм вкриває об'єкти біологічні, і, відповідно, електрони повністю від них відбиваються, нічого не проникає всередину. Окремий варіант сканувальної електронної мікроскопії – це метод заморожування-сколювання, коли нам треба подивитися в об'ємі внутрішньоклітинні структури. Це, наприклад, ядро. Як побачити текстуру поверхні ядра? Воно ж в клітині. А дуже просто, але ідея проста – заморозити клітину, далі мікроманіпулятором зробити скол, щоб вона розсипалася, як заморожена у рідкому азоті троянда. І на деяких сколах ми побачимо поверхні внутрішньоклітинних структур. Зокрема, оцю поверхню ядра, навіть можна побачити, що тут зовнішня ядерна мембрана, тут внутрішня ядерна мембрана, і ось тут ядерні пори. Добре помітні. Ну і переходимо до останніх, найекзотичніших методів мікроскопії.
Рентгенівська мікроскопія. Мабуть, з усіх мікроскопічних методів рентгенівська у біології має найменше застосування, але ми все одно маємо про неї знати, тому що, в принципі, можна вигадати, як її використати. Вона працює так само, як електронна, в тому сенсі, що вона просвічує речовину певними променями. Але на відміну від потоку електронів, рентгенівське світло може пройти навіть крізь дуже щільний матеріал. І в результаті, проходячи крізь нього, рентгенівський мікроскоп промальовує його внутрішній вміст. Ось дивіться, це фрагмент мінералу, мікроскопічний фрагмент мінералу. Це його реалістичне зображення, це його 3D-модель, намальована вже комп'ютеризованим рентгенівським мікроскопом. Бачите, оці прожилки? Це як прожилки у мармарі. Тобто складові оцього мінералу трошки інші за хімічним складом. Як ці прожилки виглядають в об'ємі? Ну, а спробуй на це подивитися. Як це зрозуміти? Це треба чимось селективно розчинити цю зелену компоненту, так, щоб лишилася тільки жовта. Але рентгенівський мікроскоп просвічує цю зелену складову і дозволяє побачити об'ємну модель оцієї жовтої складової цього мінерала. Мінеральні компоненти взагалі-то в живих системах поширені. Це і кістки, це і, знову ж таки, оболонки яєць, це і різноманітні отоліти, це і кристалики всередині рослинних клітин, різноманітні там рафіди, друзи. Все це можна досліджувати ось таким чином. Ну і нарешті зондова мікроскопія, найменш відома. Вона складається з трьох основних варіантів, які всі, однак, ґрунтуються на одній і тій самій ідеї. Прощупування поверхні зондом, власне, тому вона так і називається. Найвідоміший варіант, так звана атомна силова мікроскопія. Можемо подивитися коротеньку анімацію, як вона працює. Ось цей зонд, датчик, який торкається певного зразка. Він його торкається, і у момент, коли він його торкається, електрична провідність металевих компонентів цього зонду трошки змінюється. Далі з'ясовується, що поряд з цим зондом розташовується датчик, ось він тут показаний жовтим кольором, детектор, який здатен реєструвати лазерний промінь. Лазерний промінь відбивається від зонда під різними кутами, залежно від того, наскільки зонд сильно притиснутий до поверхні. І в результаті датчик реєструє те, як сильніше чи слабше зміщується цей лазерний промінь і промальовує відповідну картину. Ось тепер дивіться. Побачили, так? Нерівна поверхня, поверхня зі складною топографією. Лазерний промінь рухається вверх або вниз, і це реєструється датчиком. В результаті малюється ось така крива, яка є точним відображенням топографії поверхні. Атомна силова мікроскопія відома тим, що вона є найпотужнішою. Саме завдяки атомна силовій мікроскопії в свій час нарешті вдалося побачити атоми у складі речовини, у складі кристалів, у складі молекул, що відбулося через кілька десятків років після того, як ми про ці атоми завдяки хімікам і фізикам дізналися майже все, але так і не могли їх побачити. Коли з'явилися атомно-силові мікроскопи, атомарну структуру речовини вже стало можливим побачити наочно. На такому ж саме рівні, атомарному рівні, працюють і тунельні мікроскопи. Єдине, що в них інший спосіб реєстрації. Ось ці кульки на горі – це голка, ці кульки внизу – це речовина, яку досліджують, а оце це жовте світло – це електричний струм.
І цей електричний струм є різним залежно від того, якою є топографія і склад речовини. В результаті, знову ж таки, одержується картина атомарної структури взаємного розташування атомів у складі речовини. Це найретельніший хімічний аналіз, який тільки можна собі уявити. Ось топологія поверхні, дослідженою тунельним мікроскопом. Як бачите, сучасний тунельний мікроскоп одразу малює комп'ютерну 3D-модель. Там в окуляр дивитися не треба. Ну і останній варіант – ближньопольна скануюча мікроскопія. Це поєднання оптичної і зондової мікроскопії. З одного боку у нас є зонд, який рухається уздовж поверхні. З іншого боку, цей зонд виявляє не суви вверх-вниз, а характер розсіювання світла. Тобто, власне, електромагнітною силою, яка тут реєструється, є, звичайно, світло. В результаті вдається одержати оптичне зображення, тобто реалістичне зображення, навіть в реалістичних кольорах, але для об'єктів значно меншого розміру, які знаходяться нижче у тієї межі, так званої дифракційної межі, нижче якої світловий мікроскоп вже не працює. Завдяки цьому методу, відповідно, вдається цю межу подолати. Так. Ну і що, мої любі? Щиро дякую за увагу.